Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні зі мною у студії політичний аналітик Олександра Решмеділова. Доброго вечора. Та політолог Віктор Таран. Вітаю. Вітаю. Напередодні на столичному Майдані Незалежності зібралося віче «Зупинимо капітуляцію». Приводом для проведення заходу активісти назвали протидію реалізації так званої формули Штайнмаєра. Організатори, які закликали людей брати участь у віче через соціальні мережі, зауважили, що це громадська акція і закликали не використовувати подію з партійних інтересів. Попри на акцію прийшов п'ятий президент України Петро Порошенко з родиною та однопартійцями. Тож без політиків не обійшлося. Хоча сам Порошенко під час свого правління висловлювався категорично проти будь-яких спроб розхитати ситуацію в країні зсередини. Аналогічні пройшли протести в багатьох містах України. Також протягом минулого тижня депутати Хмельницької, Івано-Франківської, Львівської та Тернопільської обласної ради приймали звернення до президента та інших керівних осіб країни щодо неприпустимості реалізації формули Штайнмаєра та впровадження особливого стану на Донбасі. Нашим глядачам, нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефони ви бачите на екрані. Дзвінки безкоштовні. Тому, пані Олександра, до вас перше запитання. Все ж таки, цей Майдан, який от Порохомайдан чи віче проти капітуляції, це політична якась акція, чи, з вашої точки зору, це більш народний протест? Як ви вважаєте? Ну, дивіться, судячи з широкої географії, тому що не можна сказати, що протестні акції прийшли лише в столиці. Говорить про те, що є небайдужі громадяни з цього питання по, скажімо, досить широкій географії України. Другий момент – це чисельність або наскільки голос даних протестувальників критичний і наскільки він є загрозливим для влади. Судячи з того, що все ж таки недільна акція була найбільш чисельною з тих, які проводились, тому що це була певна хвиля акцій, скажімо, напередодні підписання так званої формули Штайнмаєра вже готувалися певні акції. Після того, як було підписано акції, спочатку піднялася хвиля в соціальних мережах реакція, потім вона перейшла в певні акції вже на вулицю, тобто офлайн, можна так сказати. Ну і я так вважаю, що поки на сьогоднішній день піком можна вважати недільну акцію. Чи це завершальна акція, чи це буде, ну, певна постійна або певна, наприклад, недільні акції, я якісь, які можуть тримати. Розминка, тому може бути так, але давайте розуміти, що наскільки, що відповідає, наприклад, впровадженню акції, впровадженню формули Штайнмаєра, що може бути подразником для цієї акції. Ну, наприклад, сьогодні мало відбутися розведення військ. Ви знаєте, воно не відбувається. Тобто, насправді, не все, що хотіла б, наприклад, зреалізувати влада, воно реалізується. Тобто, насправді, чи вдасться знайти порозуміння з протестувальниками? Я безпосередньо на телеефірах мала розмову з паном Білецьким, ми питали його ще в етапі, ось в понеділок, ні, у вівторок ми з ним розмовляли на тому тижні. Кажу, чи створено, наприклад, якусь групу перемовників з владою, чи є, на той момент мав створитись комітет певний, і умовно мала бути група керівництва цих протестів для того, щоб виходити надалі вже якусь комунікацію з владою. Ми бачимо, що долучилися інші політичні гравці, крім зазначених вами Петра Олексійовича Порошенка і Європейської солідарності, там присутні і Роман Безсмертний, і Самопоміч, і Голос. Тобто, насправді, палітра досить широка. І вже зазначений Національний корпус, тобто там є і праворадикальні представники, і загалом є представники громадянського суспільства, яких я б взагалі відділила від політичних гравців, тому що насправді я вважаю, що ці протести можуть бути використані частиною політичних партій, які представлені в парламенті, частину політичних партій, які не представлені в парламенті, а також безпосередньо певні громадські організації, які виявляють, ну, наприклад, сюди можна віднести різні волонтерські організації, можна віднести добробатів, можна віднести безпосередньо тих, хто був на передовій і безпосередньо їм приймав участь, до речі, і в ході до Дня Незалежності. Тобто, насправді, це досить відмобілізована частина суспільства,
суспільства, яка може швидко збиратися на різні акції, але питання інше. Чому влада пішла на такі дії? Тому що вона розраховує на ту підтримку, яку отримала на виборах і яку фіксувала соціологія у вересні. Подивимось на показники соціології в жовтні. Чи може так впевнено президент закладати собі в актив серйозну підтримку суспільства? Чи, наприклад, є тенденція до спадання, тому що є ряд дій з боку влади, які можуть бути не сприйняті суспільством. Наприклад, не зроблено кроків по зменшенню тарифів, а це був один з ключових вимог. Наприклад, якщо питання миру залишається топ-номер один. Посадки, до речі, так само. Є ряд моментів, наприклад, те ж саме подразник, як ринок землі. Чи повністю сприймається зараз суспільством ті дії, які хоче впроваджувати влада? Тому що так само соціологія нам по-різному. Трудовий кодекс теж, я так розумію. Податковий, трудовий, ряд інших дій з боку влади, які можуть бути розцінені як так само подразник. Тобто, насправді, не факт, що формулою Штайнмайера єдиною. Насправді, могли бути соціальні протести із інших питань так само. Дякую. Ми вислухаємо вашу думку після отримання телефонного дзвінка. Слухаємо вас. Ви в ефірі. Добрий день вам. Доброго дня. Сформулюйте своє питання. Я проживаю в місті Кременчуці. Моя мене звати Віктор. Так, і в мене таке запитання є. Оце в нас пройшли акції у Києві, у нас у Кременчуці, я там з Кременчуга. Оці проплачені акції, які платили по 400 гривень, оця організація пана Підорошенка нашого, розумієте? Угу. Будьте, будь ласка, коректними, ви в прямому ефірі та чітко сформулюйте своє питання. Зрозуміло, дякую. Як ви можете прокоментувати чутки щодо все ж таки проплачених акцій щодо протидії? Мені здається, що тональність, яку задаєте ведучий, вона некоректна. Тому що, як мінімум, називати Майдан, коли зібралися люди, там були реальні люди, волонтери, прийшли люди, які втратили, були поранені, які говорите, що це прохопить, послухайте, будь ласка. Там є фотографії людей, коли люди прийшли без рук, без ніг, це я особисто бачу, да? Тобто це люди, які були, правильно сказала Олександра, да? Які були інваліди війни з УБД, які воювали. І якщо ви хочете погуглити, але за 5 хвилин дам вам десятки фотографій. І говорити, що це пророчий Майдан, це некоректно. Більше того, Петро Олексійович... Так його називають у соціальних мережах. Це ви назвали, що це речі, цього немає. Друге, якщо ви говорите, що він був на він досить, дійсно Порошенко був серед людей, але на трибуні він не був. На трибуні, правильно каже Олександр, були представники партії «Голос», партії «Самопоміч», були Національного корпусу, «Свободи», громадські організації. Порошенка на трибуні не було. Тому це, як мінімум, в цій ситуації говорити некоректно про рух Майдан. Тому, будь ласка, але все ж таки політики можуть скористатися цим Майданом для своїх цілей. Для коректності. Друге, якщо ви говорите про рішення рад, то ви дивним чином пропустили деякі ради, які проголосували. Наприклад, ви пропустили рішення Кривоградської міської ради. Чому дуже важливо, що проголосувала Кривоградська міська рада проти рішення формули Штайнмайера? Тому що це показує, що голосують не тільки те, що вона географія. Абсолютно, це дуже важливо. Не тільки, тому що коли ви кажете, що голосує умовно тільки Львівська чи Івано-Франківська. Ми казали про облради. Почекайте, але ви чомусь забули Хмельницьку міську раду, ви чомусь забули Кривоградську, ви чомусь забули рішення Черкаської. У мене просто питання. Ви свідомо уже маєте географію і намагаєтесь показати, що тільки Західна Україна протестує, і не показувати, що Південь і Центральна занепокоєна. Чи це просто помилка ваших редакторів? Тому я дуже хочу, дивіться, коректного висвітлення інформації. Це важливо. Чому? Тому що те, що зараз відбувається зараз, це питання, яке людей турбує. І, до речі, за останні два тижні це вже п'ята велика акція, яка турбує людей. Все почалося, коли вийшли профспілки. Профспілки почали протестувати. Ми не заперечуємо, що там велика географія. Ні, почекайте, з того, що ви сказали, нашим глядачам дуже цікаво почути, будь ласка, буде Олександр Штепати 7 хвилин. Будь ласка, дайте так само 7 хвилин виступлю і дай пробати, будь ласка, бо я просто не піду. Тому що мені не подобається ваша тональність. І те, як ви зараз намагаєтеся подати, що це якась там поплачена по 400 гривень, це інше. Там ви можете висказати свою точку зору. Це був просто дзвінок глядачів. Ще раз, я можу закінчити думку? Так, звісно. Ви можете мене не перебивати? Дякую. Йдемо далі. Те, що там знаходилася велика кількість людей,
які прийшли туди, їх не можна говорити про те, що вони були проплачені. Тому що це люди, які дійсно ветеранські організації, або де все інше. Чому? Тому що всі турбують тільки відповідь на одне питання. Що таке червоні лінії, про які каже пан Зеленський? Тому що те, що каже про червоні лінії пан Зеленський, і те, що каже Росія, і те, що кажуть бойовики, це три різні речі. Ну, наприклад, пан Зеленський каже, я не допущу вибори на цих територіях, якщо там будуть знаходитися під дулами автоматів і кулеметів. Що кажуть бойовики? Що каже пан Пушилін в ефірі російського телебачення протягом всіх вихідних? Він каже, ми не відведемо звідтіля своїх військ. У нас є 45 тисяч солдат, ми будемо там знаходитися, ми не збираємося пускати Україну на українські війська, на україно-російський кордон. Будь ласка, подивіться. З вашої точки зору, марно збираються на Майдані, і проти чого тоді протестують? Ми не протестуємо. Люди туди зібралися не протестувати. Люди зібралися, або почути, що таке формула Штайнмайєра, що таке червоні лінії, про які казав президент. Коли президент говорить про червоні лінії в ефірі, одне на своєму ютубі. Потім починається в четвер на телеканалі «Один плюс один» в програмі «Право на владу». Виходить пан Пристайко, говорить інші червоні лінії. В тій же програмі пан Яременко, голова комітету з питань закордонних справ, говорить треті червоні лінії. На другий день, в п'ятницю, на телеканалі «Україна» в Шустер Лайф, да, представники говорять четверті червоні лінії. Знов-таки про червоні лінії сказав президент України. Так він сказав, і, а хто повинен тоді так, на акції протесту розповісти людям? Що таке червоні лінії? Президент сказав, я не допущу, що ми пройдемо червоні лінії. Люди кажуть, що таке червоні лінії? От питання, от, що сказали європейці? Жодних виборів вони не визнають. Це заява в п'ятницю, яка була пана Брока. Пане Брок, що ви знаєте, це представник Європейської комісії. Тобто Європа проти мінських домовленостей? І можна закінчити думку? Так. Ще один раз не прибити, а стану піду. Він сказав дуже чітко, будь ласка, Європа заявила, що вони визнають вибори за дві умови. Перше, Україна буде контролювати україно-російський кордон. Друга, 2,5, майже 2 мільйона біженців і тимчасово переселених осіб, які під час війни втекли від переслідувань, повинні приймати участь у цих місцевих виборах. Тільки на цих двох умовах Європа визнає, скаже, да, тоді це працює, і ми визнаємо, що формула Штайнмайєра працює. Це заява пана Брока, це не сказати ні Порошенко, там, ні Зеленський, це Європа сказала, і це їхні червоні лінії. Так от питання, при цьому росіяни, що сказав пан Пісков сьогодні? Він сказав, ми не впливаємо на процеси, ми не можемо гарантувати, що війська будуть виведені чи будуть роззброєні. Проводьте вибори в таких умовах, як є. І ніхто вам контроль за кордоном не віддасть, безпекового фактору не буде. Тут мене виникає питання. От ви особисто готові, як журналіст, під час виборчого процесу, він триває, ми Сашу знаємо, ми приймали вибори на одних виборчих кампаніях, виборчий процес місцевий триває 5-6 місяців. Це довгостроковий процес. Це мають поїхати партії, за українським законодавством, зареєструватися, відкрити свої рахунки в банках. І це при тому, що немає української адміністрації, немає українських військових. Ми маємо туди завести гроші, да, ну, тому що це треба вести. І цього всього немає. Так у мене виникає питання. Ви, як журналіст, готові поїхати туди на 6 місяців, не маючи жодної гарантії, і там починати працювати в таких умовах? Я просто нагадаю, що були неодноразові випадки, думаю, Олександра знає ці факти. Що ОБСЄ буде гарантувати? Коли місії ОБСЄ, жінок, були спроби зґвалтування. Саша, знаєш, пам'ятаєш ці історії, коли їх просто бойовики на них нападали, вони закривалися в машинах, машини обстрілювали. Погугліть. Відомі такі випадки, коли мені особисто не відомо. Ну давайте я вам зараз їх знайду. Давайте. Але я не ставлю під сумнів позицію редакторів. Пана Тарана і хочу дослухати його думку. Да. Тому я намагаюся ще раз. Люди, які вийшли, вони не поплачені, чи проходити Байдан, чи інше. Тому що Оксана Сергій така виступала, їй дуже на сцені, їй дуже важко в симпатію до пана Порошенка залучити. Вона 3 роки системно критикувала позицію Порошенка і Мінські угоди. Вони чітко кажуть, що в тому форматі, як це все є, це є капітуляції і це є ризики. Тому що проводити вибори в цих умовах неможливо. І повторюю, це казали депутати від партії «Голос», це казали від інших партій. Добре, тоді яка альтернатива буде мінським домовленостям? Я відкрити, будь ласка, закон, який ми говоримо про Мінські, і Україна говорить дуже це просто. Ми ж не просто вибори на Донбасі. Ми говоримо про те, що спочатку має бути безпековий фактор, потім політичний. Що каже Україна? Спочатку ми маємо
відвести війська. А нагадаю, Саша правильно сказала. Сьогодні українські війська, які почали виходити зі своїх позицій, обстріляли цинічно заборонені зброї 120-м калібром. Так же ж? Які тільки вже намагалися відійти, і наші солдати, які вийшли з окопів. Я так розумію, ви не довіряєте ОБСЄ, і що вони можуть забезпечити проведення виборів згідно українського законодавства. Да, і в цьому основна причина, чому не проводити вибори. Да, тому що Україна повинна, ми повинні встановити контроль. Дивіться, що таке вибори? Вибор включає 10 етапів. Перший етап – це безпекове. Чому ми маємо вийти на Україну-російський кордон і поставити наші війська? Після цього ми маємо прийти і сказати, шановні друзі, ми маємо зрозуміти, кого амністувати. Ну, там, ну, була ситуація, хтось стояв проти на блокпості, хтось працював, ну, а хтось убивав. Провести внутрішню ротацію, когось посадити, когось амністувати. Після цього ми маємо встановити місцеву адміністрацію, яка має провести вибори. Що таке вибори за законодавством? Це мінімум 5 інститутів, які мають працювати. Це управління юстиції, які мають зареєструвати політичні партії. Це суди, які повинні супроводжувати юридичний процес. Тому що якщо в ході виборчої кампанії відбуваються якісь перипетії, тільки суди. Далі повинна працювати банківська система, тому що кандидати та партії повинні вносити застави, повинні працювати. Далі повинні працювати районні державні адміністрації, конкретно в цих територіях, згідно закону про статус Донбаса, повинні працювати військові цивільні адміністрації, які призначаються військовими. Чому? Тому що на них покладається повноваження формування комісії, тому що там немає ще органів місцевого самоврядування, політичні партії їм повинні подавати своїх кандидатів, я можу продовжувати. Так от, у мене виникає питання. Ми повинні встановити повністю українську адміністрацію. Пан Кошелін. Дякую. Ми ще повернулися до цієї теми, а зараз приймаємо телефонний дзвінок від наших телеглядачів. Ви в ефірі, слухаємо вас. Добрий вечір. Доброго вечора. Галина Дніп. Скажите, пожалуйста, у меня вопрос, в общем, к обоим гостям. Сейчас суд состоялся над Пашинским. Так это уже пошли весенние-осенние посадки или это заказ Путина Москвы? Спасибо большое. Александр, как вы прокомментуете? Ну, дивіться, ну насправді в цій справі Пашинського взагалі зарано робити певні висновки, тому що я вважаю, що ця справа є інформаційно чутливою. І вона може, умовно, частині суспільства, яка не надто глибоко занурюється в процеси, показати, що це, ну, умовно, якісь процеси пішли з притягнення до відповідальності представників минулої влади. Може так розцінювати? Можливо. Але загалом перша вина, провина має бути доведена. Тобто, насправді, ще, ну, це тільки зародки. Так? Але буває така ситуація, коли люди за інтенсивною стрічкою новин втрачають суть процесу. Тобто вони щось там побачили, умовно собі там в голові десь таку, знаєте, галочку поставили, і далі вже хід справи може бути втрачений. Особливо, якщо знати, як працює правова машина. Вона довго тривала, неповоротка, може бути різні моменти, тобто насправді від навіть винесення вироків, оскаржень, багато чого може бути. Тобто це справа не на один день. А люди хочуть швидких рішень. Тобто для тих, кому потрібна умовно така фастфуд-перемога, якась або зрада, це може сприйнято як подразник. Але тут взагалі фінальну точку ще ставити взагалі зарано, подивимося, в яку сторону буде повернуто справу і взагалі по яких ще справах пан Пашинський може бути фігурантом, свідком, обвинувачуваним і решта, тому що він може бути надто цікавим для влади, тому що, ну, насправді він може бути точкою відправною в розкручуванні різних справ. І його знання, його там покази можуть бути так само використані в різних ситуаціях. Тому подивимось. Я б хотіла продовжувати думку. Давай, по Пашинському повернутися. Тут ситуація наступна. Якщо взяти конкретно цю справу, то я просто нагадаю суть справи. Да? Тобто це зима, вечір, він їде на машині, перекриває машину дорогу, він вийшов з машини, попросив, щоб його пропустили, вийшла п'яна людина, і ударила його пляшкою по голові, і потім відкрила розочку, починала і намагалася, ну, його там щось там добити. Пашинський витягнув нагородний пістолет і вистрілив в ногу. Це дуже важливо, в ногу, поранивши, тобто не в тіло, в ногу. Після цього було рік слідство, яке потім в понятих взяли
найвідоміших українських експертів та журналістів, да, там і Бутусова, і Сергій Іванов, який вів на «1+1» програму «Право на владу», багатьох інших. І під час дуже багатьох слідчих дій показали, що конкретно в цій ситуації це була самооборона. Я не кажу про «Укроборонпром» і все інше, ми говоримо конкретно цю справу. Справу закрили. І тут, через декілька років, піднімають цю справу, по якій вже було дуже багато слідчих дій і є вже висновки. Тому конкретно в цій ситуації, якби це було питання, там, не знаю, МОЛО, там, Міномет, ну, там, багато є питань, я би з слухачкою погодився, що... Житомирський ласу. Так, там багато є про що поговорити. Конкретно тут виглядає дуже дивно, тим паче, що конкретно ця стаття, вона передбачає випуск людину під заставу за гроші. А тут суддя навіть під заставу не випустив, що теж є процесуальне порушення. Тому конкретно, дивіться, тут самооборона. Тому є все ж таки право обрати без альтернативи. Тут самооборона була. Тут не він пішов стріляти, а його першому нанесли удар, він був поранений, він уже коли лежав, він відстрілювався. Тому конкретно в цій ситуації виглядає, ну, виглядає дуже некрасиво. Да? Тобто, і повторюсь, були б інші справи, ми тільки що вам сказали, «Укроборонпром», «Молот», там «Власощі», от взагалі б не питання. Конкретно в цій ситуації, ну, трошки воно, ну, є дуже багато питань. Є дуже багато питань. З вашої точки зору, це перша ластівка до тих самих посадок, які обіцяв президент? Ні. Я думаю, що, дивіться, я погоджуся повністю з Сашою в тому, що вона сказала, що зараз рейтинги у Зеленського зараз почнуть сипатися. Наприклад, поясню чому. Коли вони дивляться на соціологію, що 60% хочуть миру на Донбасі, ну, то це одна, і вони думають, що да, 60%, давайте мир. Ми відкриваємо другу соціологію. Якою ціною? Так от, коли ми відкриваємо якою ціною, то там зовсім або інші... Або на яких умовах. Там зовсім інші цифри. Тобто там, наприклад, на тих умовах, що пропонує зараз Зеленський, підтримка тільки на рівні, 23%. А 60 і 23 – це зовсім різні цифри. Далі, масові протести за ринок землі. Те, що вони збираються зробити з освітянами. Якщо не слухаєте освітян, просто послухайте. Вони зараз вносять постанову і закон, який, до речі, підписав і фракція «Голос», і все інше. Вони хочуть скасувати всі надбавки вчителя. Тобто вчителі, мало того, що їм було обіцяно урядом Гройсману з 1 січня підняття зарплат, так їм і цього не дали, так ще і зрізають надбавки. Тобто виходить, що тепер зарплата, ну, не обіцяні 4 тисячі Зеленським, да? А буде ще менше, ніж вони отримували в цьому році. І от на цьому, тобто, і такі, ну, речей, які вони закладають, ще збирають там їх звільняти. Трудовий кодекс, да. Тобто на цьому фоні, коли будуть масові, дуже гарно про це розказала, я ж що почав, протести аграрів, малий середній бізнес, профсоюзи, це ж не капітуляція, це шоста масова акція за останні півтора тижні. Шоста. До речі, то в цій ситуації, я з вами тут погоджуюся, зробити димову завісу. Є такий гарний соціолог та політолог Ном Амоський, він працює в Масачусетському університеті, то він казав, що коли ми маніпулюємо масами, і у вас виникають проблеми, ви создаєте відомість другої проблеми. І в цій ситуації треба, а давайте покажемо, що ви якогось корупціонера посадили. Але оскільки по корупції посадити, ну, швидко не вдається, це доводити дуже важко, це складно. Це, я не кажу, що там є чи немає, але це складно, це мінімум рік треба працювати. Дякую. То тут раз і показали. Дякую. І в нас ще один є телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Алло. Да-да, слухаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як влада збирається навести порядок на кордоні та провести вибори в ДНР та ГЛНР, якщо вони не можуть закрити нелегальний гральний бізнес в себе під носом на Україні? Головне, але Тимошенко це могла зробити. Чому така нинішня влада не може цього зробити? Дякую. Ну, слухайте, це справді, ну, цікаве питання, акценти дуже цікаві, але давайте зосередимось на тому, що може зробити влада, що не може, що входить в частину обіцянок влади, що вона буде робити для того, щоб отримати рейтингові бали. Умовне наведення ладу в гральному бізнесі – це один з пріоритетів
діючої нової влади, і вони будуть робити певні кроки для того, щоб ну, демонструвати певну еволюцію своїх дій і бути послідовними. Чи вирішить це питання? Подивимось. Насправді, я дуже критично відношусь до взагалі їхніх ініціатив. І насправді, якби в них в програмі або навіть на бордах або в лозунгах насправді були прописані реальні їхні дії, ну і давайте дивитись. Не знаю, там... «Слуга народу» – відмінимо Трудовий кодекс. Проголосували б за них? Ні. «Слуга народу» – відкриємо ринок землі. Не проголосували. «Слуга народу» – вносимо зміни до Податкового кодексу. Ні, ну, для малого та середнього бізнесу. Для малого та середнього бізнесу. Або, наприклад, для великих серйозних підприємств, де насправді під питанням взагалі цілі галузі, як воно буде. Ні. Ну, наприклад, або збільшення впливу на Зеленського, найближчого його оточення і зв'язок з Коломойським. Ні, не проголосували. До речі, акції, якщо ви подивитесь, там були акції, до речі, проти Коломойського і його громадянства. І я думаю, що це тільки початок, тому що умовно з тим, як відходить за відійшов вже, можна сказати, пан Данилюк, якого я вважаю таким певним антидотом або протиотрутою проти людей Коломойського в середовище Зеленського. Тобто, насправді, якщо один відходить, то або має з'явитися ще сильніша постать, або насправді вплив людей Коломойського тільки збільшиться. І навряд чи це комусь сподобається. А я вам нагадаю, що під час дебатів на стадіоні було пряме запитання. Якщо буде доведено, що Зеленський має зв'язки корупційні з паном Коломойським, чи піде він? Він казав, що так, він піде. Але судячи з того, як зараз іде розстановка сил, тому що які дії приймаються. Ну, наприклад, профільний комітет, який очолює пан Герус, приймає рішення, що ми будемо постачати електроенергію з Російської Федерації. Ну, представте собі, лозунг або борт «Будемо постачати електроенергію з Російської Федерації». То це не те, що ні капітуляція. Я думаю, що багато хто б не підтримував. Це торгівля на крові. Тому що, послухайте, будь ласка. Точно що... так же, як і вугілля всі ці роки. Але Коломойському для феросплавів потрібна дешева електроенергія? Все, не питання, звідки її будуть постачати. Ні, в мене інше питання. Чому ті самі патріоти, які в 16-му році виступали за торгівлю на крові по вугіллю, Семенченко, да, я ж можу продовжати, да, Білецький. А де вони під офісами? Да, де вони під офісами Коломойського? Я хочу для Рацяка, це дуже важлива тема. Дякую, Саша, що ти підняла. З 1-го числа ми починаємо закуповувати, вдумайтеся, 20% електроенергії на потреби країни в Росії. Більше того, в компанії, яку очолює пан Сєчин. Пан Сєчин знаходиться в санкційних списках за Крим і за Донбас. Що це означає по-простому? По-простому. Це означає, що ми, наші атомщики, наш центр енерго починає виробляти менше енергії, і країна, а це державні підприємства, ми починаємо менше заробляти і платити менше грошей в український бюджет, а більше в російський бюджет. Більше того, ось зарплати наших атомщиків і працівників центру енерго зменшуються, а зарплати кого збільшуються. Правильно, росіян. Більше того, за рахунок збільшення бюджету вони з'являються, що правильно, ресурси купляти зброю, щоб убивати наших солдат. Дякую. І ці ситуації, ні, це дуже важливо. І найголовніше, контролюючи 20% нашої електричного ринку, в будь-яку секунду, зимою, можна його дестабілізувати. І це означає, використовувати проти що нас. Ми, сидячи в цій студії, можемо в будь-яку секунду... Опинитись без світла. Опинитись без світла. Отак. Дякую. І, до речі, щодо Білецького. Сьогодні активісти Нацкорпусу встановили блокпост у Золотому. Лідер партії «Національний корпус» Андрій Білецький разом з ветеранами ООС прибули на Луганщину ще вчора та заявили про готовність захищати селище у випадку відведення військ. Для чого організували блокпост в 1 кілометрі від Золотого? Якщо свій прямий обов'язок захищати кожного українця і кожен сантиметр української землі не виконує президент, не виконує влада, то виконаємо ще раз ми, ветерани-добровольці. Це наш останній блокпост, і ми даємо слово, що ми його ніколи не покинемо. Пане Олександре, як ви вважаєте, все ж таки така заява Білецького – це деякий шантаж Зеленського з боку Національного корпусу та Авакова, якому підпорядковується Нацгвардія і до якого входить полк Азов? І яким чином це може вплинути на все ж таки договороспроможність України в міжнародному форматі? Ну, дуже таке багатошарове питання, давайте його якось ділити на певні рівні. Дивіться, позиція пана Білецького, тому що я так
кажу, протягом тижня мала змогу поспілкуватися не тільки з самим Білецьким, з представниками безпосередньо Нацкорпусу. В них вимоги дещо відрізняються від усіх решти протестувальників, які можна там поділити на Віч або інші регіональні акції. Вони, перше, не сприймають мінські домовленості взагалі. Вони проти них категорично. Тобто тут є, комусь не подобається умовно послідовність дій, а комусь не подобається взагалі самі домовленості. Цим хлопцям не подобаються домовленості, вони роблять відсил до гарантування нашої територіальної цілісності через Будапештський меморандум. Вони кажуть, що потрібно більше зосередитись на міжнародних гарантіях. Вони обурені тим, що був анонс від пана Зеленського напередодні візиту до Сполучених Штатів, що, в принципі, мають бути певний новий договір, до якого мають бути залучені там Китай, Великобританія, Сполучені Штати, які мають виступити гарантами нашої територіальної цілісності. Але цього не було зроблено. Тобто їх невдоволення, воно не одного дня. Чи можна там знайти зв'язки або, умовно, там розмотати цей клубок до пана Авакова? Умовно, чи шантажує зараз пан Аваков, умовно, Зеленського? Важко сказати, тому що, на моє переконання, сам Аваков ще спостерігає за ситуацію. Умовно, з ким він, з розумними чи з красивими, він вирішить дещо пізніше. Але, умовно, створити проблему, яку потім буде сам і вирішувати, тому що наведення ладу в країні, я нагадаю, це безпосередньо і взагалі весь силовий момент, він, це, скажімо, прерогатива тільки відомства Авакова, і саме він може навести правопорядок, ніхто інший. Тому, умовно, сам створив, сам і вирішить. Або не вирішить, що так само буде створювати ще більшу проблему для нової влади, тому що, загалом, ви ж знаєте, що Авакова залишили в Кабінеті міністрів задля того, щоб, умовно, був свій міністр, якщо що. Ось це вже наступило, якщо що, чи ще не наступило? Ні, там зона ООС, там все ж таки головнокомандуюча, у нього там більше повноважень. В зоні ООС Саша абсолютно права. Там діють, Нацгвардія має так само свої воєнізовані частини, і вони так само там присутні. Це не тільки корпус АЗОВ. Вони присутні і військові, є, по-перше, військова поліція. Вони присутні, і, до речі, вони в цій ситуації вони виконують дуже важливу роль. Я наведу конкретний приклад. Вони можуть бути вищі, ніж головнокомандувачі, як Нацгвардія? Ні, вони, це альтернатива. Вони більше того, Нацгвардію ж хотіли забрати в нього Зеленського, але потім законопроект відкликали. Тобто вони здійснюють, дивіться, якщо ми говоримо про оборону, да, це, як правило, там 3-4 лінії оборони. Так от між лініями оборони працює поліція. Військові стоять в окопах, а між ними безпековий фактор здійснює в тому числі те, що ми називаємо військовою поліцією чи Національну гвардію. Що таке Національна гвардія? Давайте згадаємо історію. Національна гвардія – це внутрішні війська. Що таке внутрішні війська? Їх створив давним-давно товариш Берія. Ще на початку 30-х років. Да? Потім вони перейшли в МГБД. Ну, я можу продовжувати. І потім вони були внутрішніми військами ще за часів, ну, ще Януковича. Да? Тобто, знову ж таки, була міліція, да? Був Перкут, а були внутрішні війська. Це окреме воєнізоване формування, яке повинні так само здійснювати, ну, скажімо так, бойові задачі так само на лінії фронту. Да, вони були на Майдані, допомагали тоді поліції та Беркуту проти мітингувальників, але вони завжди здійснювали такий, ну, щит. Да, вони не приймали активну участь ні в тих, ні в інших факторах. Так, закінчу думку. Що зараз відбувається? Що ми почали? Те, що ми, про те, про що ми говорили, що є в інтернеті. Коли українські війська почали відходити, ми залишаємо сіру зону, де знаходиться так само багато мирних мешканців. І ці мирні мешканці, які так само співпрацювали з українськими військовими, ну, частково бояться, бо завтра сюди зайдуть бойовики. Да, ну, ми ж не віримо, що там всі білі, це пухнасті. І може бути будь-яка помста, можуть там вбивати там, чи стріляти, або навпаки, як наші війська відходять, а їх вдогонку починають розстрілювати. Ну, це те, що було тільки що. Брати в полон, але брати в полон. Тому що вони сказали? Ми хочемо бути там, на що маємо повне право, щоб пересвідчитися, що з українськими громадянами, які опиняються в сірій зоні, а це дійсно це небезпечно, не будуть диверсійні російські групи здійснювати, ну, акти тероризму. І більш того, ми прослідкуємо, щоб іншого не було. Ви ж розумієте, що там ми зробили укріплені райони. Наприклад, біля, якщо ми відійдемо з цих укріплених районів. Я впевнений, що ці райони замінують перед тим, як виходити. Це ні, очевидна там, тактика. Ні, ми не мінуємо, більш того, ми ж сказали, що сьогодні ж офіційна заява, слідкуйте за офіційними заявами української влади. Ми заявили, що ми залишаємо їх цілими, навіть не підриваємо, не мінуємо, щоб, якщо що, протягом 10 хвилин зайняти їх назад. А ми відходимо на кілометр. Це офіційні заяви сьогоднішнього влади. Сорі, як людина, яка була на сході, якщо туди зайде ДРГ, да, бойова група, хоч би взвод,
вибачте за мій французький, ми їх відіб'ємо назад. Да, якщо ми відійдемо на кілометр, і з 10 хвилин ми не вернемося, тому що або відіб'ємо з великими втратами. Тому те, що там вони знаходяться і кажуть, ми прослідкуємо, щоб все було тихо і мирно, це, ну, я розумію їхню логіку. І зважаючи, що українські війська, російські терористичні організації почали розстрілювати на етапі відході, знову ж таки, це офіційні повідомлення, то, мабуть, певна логіка в цьому є. І, на жаль, це черговий раз якщо показало. Якщо ми будемо дивитися все ж таки на мінські домовленості, там все то, одно то... йдеться про сторони конфлікту. Я розумію, але виявляється, росіяни, все ж таки, росіяни, яким чином російські, так відбувається відведення. Чекайте, сьогодні пан Яременко, голова комітету профільного, чітко заявив, ви ж не вірите, що там стоять війська ЛНР, ДНР. Він чітко заявив, там стоять російські війська. Це ж, дивіться, це ж не Порошенко заявив, це ж не прокурори кажуть. Це каже пан Яременко, голова центрфракції «Слуги народу», який критикував Порошенка всі роки за Мінські угоди, і він офіційно заявив, що на Донеччині знаходяться російські війська. І далі він сказав, і ми розуміємо, що будь-який новий закон про місцеве самоврядування ми будемо вимушені узгоджувати з Росією, тому що там, тому що, як він цитує дослівно, не українські танки стоять під Псковом та Тамбовом, а російські танки стоять під Донецьком та Луганськом. Це заяви можливо, лідерів. Можливо, танки там російські, але ж все ж таки є статистики СБУ і є ще банальна логіка, по якій по цій логіці там більшість все ж таки воюють на стороні ЛДНР, це громадяни України. Чекайте, у мене питання, там російські війська є? Так чи ні? Якийсь відсоток, звісно, є. Все, але, достатньо. Але переважна більшість, дивіться, це все ж таки громадяни України, дивіться, що таке, які нікуди дивіться, не зникли. По-перше, ми не знаємо, хто із них громадянин України, а хто ж з них отримав якщо паспорт ще, Російської Федерації. Якщо ми все ж таки подивимося послухайте, на конфлікт в такому форматі ще 3-5 років, то там а дійсно вірите, не зостанеться війна? Не зостанеться громадян України, тому що всі отримують український паспорт. Скажіть мені, будь ласка, там громадянська війна? Я вірю в тому, що скажіть, будь ласка, дивіться, це ж проста відповідь. Скажіть, проста відповідь. Нас... Стоп, дайте просту відповідь. Ми ж все ж таки зараз про іншу говоримо. Ні, дивіться, дайте просту відповідь. Там Україна-російська війна чи громадянська війна? Я вірю мінським домовленостям. Ще раз, дайте відповідь на питання. Що там... Почекайте, дайте відповідь. Там громадянська війна чи Україна-російська війна? Дивіться, у нас об'явлена війна. Подожди, у мене питання. Ні, російська пропаганда каже, що... Саша, я бачаю. Дивіться, ще раз, у мене питання. Ви вірите, що там громадянська війна? Просто скажіть, так чи ні? Я вірю в тому, що написано в законі. Почекайте, я вам про це намагаюся сказати, я вашу позицію чекаю. Я як журналіст. Я повинен все ж таки запитаю вашу позицію. Ну, ваша позиція. Там громадянська війна. Мирні ініціативи, щоб якомога більше я в Україні, питаю вашу позицію. Таки, там громадянська війна, чи україно-російська? Та на Донбасі був мир. А ви мені зараз я запитаю питання. Задаєте питання щодо, як я відношуся. Ні, питання, я як журналіст, я повинен відноситися до журналістських дивіться, стандартів. У мене два питання. І навіть коли я до журналістських стандартів, якщо я буду апелювати, то навіть в Україні це теж дуже важко, тому що якщо я хочу показати іншу сторону, то за це можуть мене посадити на від 8 до 15 років. Мене... Тобто ви розумієте, який маразм у нас зараз відбувається? Ні, це не маразм, тому що у нас зараз на війні знаходиться. Тобто ви вірите в те, що туди були заведені російські війська. Спочатку вони були заведені в Крим, потім вони були заведені на Донбас. Там, відповідно, вони озброїли місцевих мешканців. Вони дали зброю. Ви ж не вірите, і що робити танки... з тими місцевими мешканцями? Вони нікуди не зникнуть. Ще раз, пан Пушилін заявив, що 45 тисяч, це була заява в суботу, які зараз стоять зі зброєю. Я не знаю, яке в них громадянство, тому що згідно офіційної інформації, по-моєму, 35 тисяч вже отримали російські паспорта, по-моєму, чи якщо не більше. Ну, але це офіційно, а не офіційно, може і більше. Більше. І я не знаю, скільки із тих солдат, які зараз стоять зі зброєю проти української армії, скільки в них українських паспортів, а скільки в них паспортів ЛНР, ДНР, скільки російських паспортів. А те, що за висновками наших всіх партнерів, вони кажуть, що всі кадрові військові – це російські, це росіяни, що командують росіяни, що повністю здійснюють оперативне управління російські штабісти. Але якщо обміни проходять, то українців міняють на українців. І це по-вашому нормально. Ні, це брехня. На останньому обміні, який був, ми міняли кадрових російських солдат. 12 росіян. Ми міняли кадрових росіян. Ми міняли останній обмін. А інші були українці, більшість. Ще раз, ми міняли на останньому обміні кадрових росіян, військових, на українських громадян. Останній обмін, який відбувся декілька, ну, коли він відбувся... 33 на 33. Ми міняли російських кадрових військових.
Виміняли Вишинського і так далі. Тобто ми, кадрові тобто, військові? Вишинський, журналіст, кадрові військові? Я сказав, ми міняли кадрових військових і Вишинського. Я сказав, подивіться, будь ласка, по списку, там є кадрові російські військові, шпигуни, люди, які воювали. Тобто, ну, там... Це ваша точка зору. Про чому моя точка зору? Це офіційна статистика. Відкрите. Ви, будь ласка, або готуйтесь краще до роботи в студії, або попросіть, щоб вам вставили елементарний суфле, щоб вам підказували. Я просто хочу зрозуміти. Ви, тобто, вважаєте, якщо журналіст працює по міжнародним журналістським стандартам у нас в Україні, якщо він все ж таки транслює дві точки зору, і за це він що, повинен піти у тюрму, чи ви не як? Ну, я просто я все хочу зрозуміти. Ні, ви не транслюєте дві точки зору, тому що ви на даному етапі, у вас є певна негативна конотація. І це видно під час всього ефіру. Це некрасиво. Чому? Я намагаюсь просто вашу маніпуляцію вибити вам з руку. Це все. Я навіть намагаюся вас не перебивати і поважаю всі точки зору. Да, тільки після того, як ви не намагалися перебивати, після того, коли сказав, що я піду з ефіру, ви припинили маніпулювати. Тому, будь ласка, я це ж вас дуже прошу. Ведіть максимально дійсно коректно. Дозвольте ж, я витримала і паузу, і послухала. Тепер буду сподіватися на взаємність. Моя так само черга надати свої коментарі. Давайте чітко розуміти, що якщо ми вже починали з формули Штайнмаєра в тому вигляді, як нам запропонувала її нова влада, то там є один дуже цікавий пункт. Це новий закон про особливий статус, який має надати нова команда і поки що ніхто з нас з вами не бачив ні проєкту, ні концепції, навіть, як люблять говорити, філософії цього закону. Тобто на сьогоднішній день, до 31 грудня, діє той закон, який ми маємо. І його потрібно було або продовжувати його дію, так? Тобто виносити на голосування. Але нова команда сказала, що вони внесуть щось принципово нове. Що там буде нове? Як воно буде виглядати? Тобто насправді це буде умовно зниження градусу протистояння. Так? Це дозволить рухатись далі. Чи це насправді буде ще ітрити всі рани, які є? Тим паче, що з останньої заяви, яку умовно, я не знаю, під тиском вулиці окремо, але те, що є брак комунікації нової команди з суспільством, і журналістами в тому числі, ну, не налагодили вони співпрацю. Це ми побачили, пан Зеленський зазначив, що новий закон будуть розробляти саме, умовно, в комунікації з суспільством. Тобто, чи буде якийсь широкий дискурс, чи, можливо, буде якийсь круглий стіл, чи, можливо, будуть якісь, не знаю, форуми в КВЦ Паркові, чи де воно там буде проходити. Подивимось, насправді, що зможуть напрацювати. Тому що на сьогоднішній день, якщо немає в зеленої команди якихось ініціатив по Донбасу, то що треба? Треба щось приймати. Тому що той другий закон, який зараз діє, це про реінтеграцію Донбасу, ми його так називаємо, він так само буде або призупинений, або буде щось нове. Я нагадаю, що до того, як пішов Данилюк у відставку, він сказав, була така заява, що має бути розроблена нова концепція, людиноорієнтована по реінтеграції Донбасу. Тобто ми повертаємо не територію, ми повертаємо людей. І тоді було зазначено, що він просить Кабінет міністрів розробити якийсь документ, і представити. Кабінет міністрів нам представив свою програму. І начебто на 5 років. Де в тій програмі розділ або частина, яка стосується реінтеграції Донбасу? Якщо її немає там, а за неї вже проголосували, і кабінет отримав імунітет на рік, то має бути представлено щось нове. Де воно, коли воно буде, які сроки, взагалі, що там має бути наповнено. Тому що, за словами Данилюка, хто буде відновлювати Донбас? Місцевий бюджет Луганської, Донецької області, національний державний бюджет, і ще будуть надходження з міжнародних донорів. Так цього немає ні в бюджеті, ні цього, ніде. Це тільки зі слів Данилюка. Тоді питання, як ви це будете робити? Зараз має проходити в кінці жовтня ось цей інвестиційний форум, який проанонсував Зеленський, будучи в Канаді, потім підтвердив це Гончарук на ЄС. Знов-таки, називається, час тікає, а нічого немає. Я аналізував програму уряду. Жодного слова про Донецьк, про Донбас, про Луганськ, про Крим. Не те, що про реінтеграцію. А як ви взагалі голосували цю програму? За неї, дивись так, не вистачило голосів «Слуги народу» навіть для програми уряду. Це дуже показовий момент. 225 голосів. Декілька ще дозбирали у позафракційних і декілька докинула ще депутатська група «За майбутнє». Друга за величиною фракція ОПЗЖ не дала жодного голосу, «Батьківщина» жодного голосу, ЄС жодного голосу. Її не підтримали. Вона з наднизькою легітимністю, тому що насправді, якщо є уряд і він хоче мати умовно цей мандат на рік, імунітет
для того, щоб його там умовно ніхто не чіпав, то це має бути підтримано. Там є несприйняття цих положень. Але все ж таки ми бачимо, що у цей бюджет на 2020 рік закладена сума грошей на вибори, проведення виборів на Донбасі. Немає, немає таких, немає грошей. Дивіться, вибори можуть бути там закладені тільки на чергові вибори, а в нас немає. За всім це позачергові абсолютно. Вибори. І позачергові вибори не закладалися абсолютно. До бюджету. Тому абсолютно Саша права, не заклали в нас грошей. Вони заклали тільки, правильно каже Саша, на чергові вибори, які будуть закладені восени, на... 20-го року. Восени. Можливо... Я про ці вибори і кажу, але... Ну, а мають бути... Дивіться, за формулою Штайнмайєра мають бути позачергові вибори. Скоріше за все, у нас всі місцеві кампанії будуть позачергові. Дивіться. І разом саме так намагається зараз влада зробити. Дивіться, я вам зараз поясню по-простому. Знову на них грошей немає. Дивіться, якщо ви візьмете суму, яка була закладена у 2015 році, і зараз сума зійдеться, в чому проблема? Проблема в тому, що якщо ви хочете робити вибори на Донбасі, ви повинні відкрити мінімум додаткових, мінімум, наголошую, 2000 додаткових дільниць, мінімум. А 2000 дільниць – це не тільки дільниці, це зарплати, голови, це бюлетені, комісії. Звичайно. Далі. Ми далі, питання по переселенцям. Зараз йде дві дискусії. Саша дуже про них те саме знає. Як мають голосувати ті люди, які знаходяться, які вимушені переселенці? Є два варіанти. Або вони поїдуть туди, а вони бояться. І тоді треба, або не хочуть. І тоді два варіанти. Або там є місцеві. А це не працює, тому що місцеві вони повністю отруєні місцевою російською пропагандою. До речі, як це зрозуміти? Як це зрозуміти? Ну, дивіться, з українськими паспортами. Що значить отруєні якоїсь там пропаганди? Зараз пішли в перший клас. Тобто, якщо діти, хтось дивиться в російські послухайте, ЗМІ, послухайте, що, ви, не потрібно ви, голосувати? Ви дуже погано дивитеся, я вам рекомендую дивитися частіше те, що працюють по ЛНР, ДНР. Зараз туди пішли діти в перший клас, або випускаються, які 5 років ніколи не були в Україні. Все, що вони слухають кожен день по всім телеканалам, і те, що вони слухають, це що київська хунта там убиває, тут все страшно, прийду запрещати російський язик. Там існує система. Це ж саме Україна бачить на ТСН кожного вечора. Послухайте, ви зараз брешете, тому що такої пропаганди, як у нас зараз, як і відбувається на російських телеканалах, немає. Це спірне питання. Дивіться ще раз. Ви зараз відомо брешете. Йдемо далі. Якщо ви подивитеся, це що ваша відбувається. Точка зору. Да, я не маю повне право, тому що телеканал Зірка, всі інші, вони розказують, що кожен день українські карателі обстрілюють території. Кожен день гибнуть мирне населення. Тобто вони кожен день вони створюють. Вони розказують, що в Києві за російську мову переслідують. Тобто, ну подивіться, будь ласка, їхній контент. Да, я його дивлюся, аналізую. Це противно, це ну неприємно, але я його дивлюся, бо треба розуміти. Так я закінчу думку. Так от, наприклад, коли ми говоримо про практику, коли проводяться вибори в постокупаційних територіях, я наведу вам класичний приклад. Коли Німеччина була звільнена в 45-му році, то вибори там відбулися перші демократичні, я не кажу про ГДР, бо там були недемократичні, через 4 роки, в 49-му році, наприклад. Да? І в інших країнах так само робився хоч би мінімум рік-два на деокупацію, щоб людей хоч би провести до тями. Окей, але там навіть... ситуація була зовсім інша. Ні, така сама. Там теж була, там теж війна. Але якщо якщо говорити але там, про мабуть, те, якась сторона про... все ж таки ще раз, але навіть якщо говорити про те, що вибори би мали би відбутися, то коштів на ці 2000 додаткових дільниць, які би мали би все відкритися на території Донецька, і плюс мали би тоді від умовно відкритися ще додаткові дільниці для голосування вимушених переселених осіб на цій території, а це ще мінімум 2000 дільниць, да? 4000. Їх немає. І це означає, що люди, які зараз складають бюджет, тут є два варіанти. Або вони не розбираються, це смішно, бо Маркарова Оксана Сергіївна, ну, прекрасна. У нас, все ж таки залишилось 2 хвилини до кінця ефіру, тому можна коротку таки репліка. Ну, дивіться, я продовжу сторону думку, яку зазначив пан Віктор. В чому проблема в переселенців? Вони мають, як і всі громадяни України, права виборчі. Прави вони складаються. Обирати і бути обраними. Ми знаємо, що вони не можуть бути обраними, там є обмеження. Обирати вони так само не завжди можуть, тому що ось їм надали можливість голосувати під час парламентських виборів, але на місцевих, тому що вони переїхали умовно, вони не могли голосувати. Ось зараз питання, наприклад, переїхали ви з Луганська до Чернівців. Чи можете ви проголосувати за місцеві органи влади в Чернівцях? Чи ви хочете голосувати у себе за пропискою умовно? Чи там і там? Чи, ні, там і там не вийде. Однією, знаєте, п'ятою точкою на всіх стільцях сидіти не можна. Але треба десь визначатись. І не просто виносити ці 2-3 мільйони, скільки їх насправді треба ще насправді
перевірити внутрішньо переміщених осіб, де вони будуть голосувати і чи будуть. Другий момент, давайте не забувати, що в нас ветований виборчий кодекс. І насправді виборчий кодекс має норми не тільки президентських, парламентських, але ще й місцевих виборів. І він просто заморожений. Треба дивитися, які внесуть туди правки. Тому що насправді президент на доопрацювання відправив одні норми, а можуть бути переглянуті будь-які. Тому що в нас нова влада робить все, що захоче. Давайте не забувати, що в нас центральна виборча комісія не сформована. Вона так само має щось запускати. І мають бути, в принципі, ці люди вже обрані. Це питання так само відкладене. І я вам хочу сказати, що дуже багато питань, тому що це позачергові вибори. Тобто, насправді, якщо ми їх, ну, наприклад, в позитивному сценарії, як зазначав пан Пристайко, ну, да, може так, навесні проведемо, а восени ми будемо проводити чергові тоді? На жаль, наш ефір добігає кінця, тому дякую нашим гостям за змістовну розмову. Ви дивились програму «Прайм Аналітика». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!